Участники фінального матчу. Дозвольте привітати вас з закінченням нашого турніру Кубка міського голови. Проявили волю до перемоги. Комусь повезло, комусь не дуже, але завжди будуть переможені і переможні. Проявила волю до перемоги команда «Граніт». Одна з найсильніших команд футзалу в цьому турнірі. Нагороджується пам'ятним пунктом і дипломом міського. Ми другий рік підряд. Команда, яку хочу відкрити, питається, як і команда «Граніт», де тон задають перерани. За ними молодь грає. Що краще, ніж деякі наші майстри спорту. Дозвольте поздоровити переможців. Другий рік підряд команда «Славія». Кубок перехідний. І пам'ятний кубок. Це залишається. Що зробили пам'ятний кубок? Дякуємо вам за участь. Попереду чемпіонат продовження.
слідкуйте за нашими фішами. Ще раз поздравляю вас від міської федерації футболу, від управління міського спорту, сім'ї Володі. Дай вам Бог удачі в новому році, щастя в особистому житті, в роботі і здоров'я. А спорт – це здоров'я. Дякую. Дякую.